Енергодар залишається у центрі уваги. На замовлення «Енергоатома» проведено телефонне опитування. Про його результати, а також інші новини, розповість наша Олександра Філь. У Сполучених Штатах відбулася тристороння зустріч з приводу демілітаризації та деокупації Запорізької атомної станції. Міністри енергетики України та США Герман Галущенко та Дженніфер Гренголм разом з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі обговорили шляхи подальшої роботи. Останній представив ініціативу зі створення безпекової зони навколо ЗАЕС, повідомляє Міністерство енергетики України. На замовлення «Енергоатома» Центр соціологічних досліджень Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького провів телефонне опитування серед мешканців Енергодара, які зараз перебувають у місті. За результатами дослідження, 87% енергодарців проти виходу Запорізької області зі складу України. А 74% респондентів відповіли, що не планують брати участь у псевдореферендумі. Міський голова Енергодара розповів щодо чергових провокацій від окупантів. Ну, десь впродовж всього вересня і наприкінці серпня місяця досить активно окупанти використовують такі провокативні обстріли саме інфраструктури міста. І є вже влучання і в житловий сектор, на жаль, є вже і поранені, і загиблі. На жаль, є влучання і в дитячі садочки, і в лікарні. І досить суттєво це повпливало на те, що енергодарці саме виїжджають до міста Запоріжжя або до інших міст, підконтрольних Збройним силам України. Виїжджати з тимчасово окупованого Енергодара останнім часом стало трохи легше. Трішки покращила ситуація з евакуацією, і зараз фактично день-день можна виїхати. Тобто ті люди, які там не можуть за станом здоров'я виїжджати, не могли за станом здоров'я виїжджати впродовж тижня, то зараз якраз, якщо брати поточну ситуацію, то якщо зранку виїхати, то ввечері вже можна опинитись у Запоріжжі на фільтраційному пункті. Влада закликає мешканців Енергодара бути обережними напередодні так званого референдуму та за можливості залишатися вдома. А якщо вас примушують брати в ньому участь, звертатися за телефонами, вказаними на екрані.